Питання небезпечного зберігання непридатних пестицидів досі залишається відкритим у Хуському Рокосові. Тут ніяк не можуть позбутися отруту хімікатів. У державі на це бракує коштів. Свого часу тільки частково вирішили проблему та вивезли з території рідкі хімічні речовини, вагою близько 51 тонни. У 2010 році тут на місці працювала комісія ТЕБ і НС, було відібрано відповідні зразки, встановлено, що ці отрутохімікати є надзвичайно небезпечними. У 2013 році це підтвердив Харківський інститут екологічних проблем і встановлено, що ґрунти, які тут розміщуються, у цих цистернах мають перший і другий клас небезпеки. 225 тонн забрудненого пестицидами. Сидами ґрунту ще з 90-х зберігається тут просто небо у металевих ємностях та контейнерах і по сьогодні. Умови їх зберігання вкрай незадовільні. Корозія понівечила цистерни вже давно, а нещодавно і люди. Більше тижня тому у Хуському Рокосові трапився прикрий інцидент. Так звані збирачі металобрухту вирішили підзаробити і вирізали цілі клапті із цистерн, де знаходилися отрутохімікати, не думаючи про наслідки. Так вивільнили досі законсервовані небезпечні речовини, чим спричинили ще більшу загрозу тутешній екології. На кадрах видно, як природа реагує на відкриті металеві бочки. Варварським методом були вирізані частина тих цистерн, в яких зберігаються на сьогоднішній момент отрутохімікати. В подальшому, напевно, здання на металобрухт. З цього приводу є відповідні звернення і до правоохоронних органів з тим, щоб розслідувати цей інцидент, який трапився. Це ж той момент, що він має у собі ознаки злочину, це одне, але інше питання, що це надзвичайно небезпечна екологічна ситуація, яка має місце тут, у промисловій зоні села Рокосово. Я скільки вже звертався, по всіх писали інстанціях, я розумів, що і місцева влада, районна влада теж не в силах ці питання вирішити. Було неодноразово, просили зробити огорожу даних цих об'єктів, так, щоб не було доступу до населення. Терміново потрібно приймати якісь міри до цього, хоча б зробити цю огорожу. Не огорожою єдиною потрібно обмежитись, аби запобігти екологічній катастрофі. У найкоротші терміни необхідно залатати цистерни, адже опади та вітер дозволять хімії розповсюдитись. Цьому переконаний сільський голова. Я коли був запрошений до комісії ТЕБ-ДБС, коли там засідала, і, чесно кажучи, мною було таке запропоновано зараз купити пару листів цієї жесті, якого, щоб накрити і тимчасово, щоб не попадала вода, заварити точково якось ці. Значить, ми попередньо зробили кошторисну вартість цього. Значить, десь в районі 20 тисяч потрібно. Наразі місцева влада підготувала чергові звернення до всіх інстанцій у Києві задля фінансової підтримки та вирішення давно існуючої екопроблеми. Щодо інциденту з крадіжкою, то триває слідство і є сподівання, що винних знайдуть та відповідно покарають. Нагадаємо, неподалік місця забруднення – населений пункт, де під загрозою здоров'я людей – місцева водойма та пасовисько для худоби.